Згідно інформації управління статистики у Запорізькій області, станом на січень 2022 року у Запоріжжі середня заробітна плата була 14,5 тисяч гривень на місяць. Нині на сайтах з пошуку роботи середня заробітна плата у місті становить 17500. Чи дійсно це так? Ми опитали містян, аби дізнатися, ким вони працюють, яку зарплату отримують та чи вистачає їм цих грошей. Я працюю вчителем. Вчителем математики, і заробітна плата моя десь 12 тисяч гривень. Ще я працюю аналітиком і отримаю за це близько 20 тисяч. Ось. І ще працюю репетитором, але там вже про гроші важко сказати, бо це залежить від багатьох факторів. В середньому яка ваша зарплата на місяць з усіма роботами? Близько 30 тисяч гривень. Чи вистачає вам цих грошей? Ні. А яку зарплату хочете? Хоча б 50. Працюю футбольним тренером у футбольній школі. Заробітна плата у мене приблизно 20 тисяч гривень. Її взагалом, якщо на мінімальні потреби, взагалом вистачає. Але хотілося б більшого. А яку зарплату хотіли би? Приблизно 30 або більше. На що найбільше грошей уходить? А найбільше грошей уходить на обслуговування автівки та на харчування. Я працюю у сфері реклами. Дохід, він варіюється. Я фізична особа-підприємець, тобто скільки заробила, все моє. Мабуть, десь мінімально це 1500 доларів та вище. Чи вистачає вам цих грошей на життя? Їх завжди не вистачає, скільки б не заробляли. Хоч мільйону, його теж не вистачить. А скільки б хотіли заробляти? Хотіли заробляти 1 мільйон доларів. На що найбільше йде гроші ось? Діти, освіта, розваги, їжа, мандрівки. Швію я роботу, 12-13 тисяч заробляю. Я знаю, що в западних странах швії заробляють від 40 тисяч і вище. Чи вистачає вам цих грошей? Ні, звісно. Я на даному етапі неофіційно працюю. Якби заробіток, IT-сфера, до 1000 доларів. Чи вистачає вам на життя? Так, звичайно. А яку середню заробітну плату у Запоріжжі ви бачите? Десь від 20 і вище. Якщо ми кажемо про як офіційну роботу, то, звичайно, треба більше. Тому що це 12-15 тисяч, це мало. Я працюю шеф-баристою та тату-майстром. Приблизно в місяць заробляю від 45 тисяч, тому мені вистачає на життя. Який у вас графік за таку зарплатню? Графік у мене... Я працюю без вихідних, тому що я поєдную дві роботи. А на що найбільше грошей у вас уходить? Ого! На догляд, на матеріали та на таксі, тому що я дуже люблю спати. Працюю барменом, зарплата десь 1020. Хотілося б більше. Скільки хотілося б? 35, можливо. А який у вас графік роботи? В місяць десь 5 вихідних. А на що найбільше витрачаєте грошей з зарплати? На їду. Я працюю в IT-сфері, в принципі, вже доволі довгий час, це десь більше, ніж 6 років. Заробітна плата за гарних часів, коли гарно йде бізнес, буває до 2000 доларів і більше. А якщо ми кажемо саме про цей діапазон, то цього достатньо, в принципі, для того, щоб жити родиною з маленькою дитиною, кудись їздити відпочивати. А чи вистачає вам вашої зарплатні? Пишіть у коментарях.